кожен народ має свій язик, культуру, а коли заспівать душа, то душа народу передається через спів, через автентичний спів. Ви наша русинська співачка, уже сте випустили диск. Як думаєте, як, що би краще зробити, щоб помочи русинській у пісні знайти своє достойне місто не лише на сцені? Ми кажемо, скоріше, взагалі в життю нашому, бо русинська пісня – то є часть нашої душі. Ну, а ви вже нам подарили сотні русинських автентичних співанок, що вже ми порозуміли, що якщо так піде далі, появляться такі таланти, як і ви, то ми маємо можливість дуже куртому часові увидіти красоту наших пісень. Що ви на це скажете? Русинська культура є унікальна у цілому світі. Для мене то як діамант, який освітлює все вокруг. Я би хотіла сказати, що наша русинська культура і особливо фольклор є настільки багатим, що практично не вичерпна. То та мудрість, яка там знаходиться, у тих співанках, у тих наших фольклорних приповідках, приказках і інших матеріалах. Я би хотіла сказати, що дуже би треба тій культурі дати ход і дати допомогу, щоб могло розвиватися то мистецтво, творчість наша, особливо для підростаючого покоління, щоб ми не забували, щоб ми пам'ятали ту мудрость, яку нас учили наші предки, і щоб ми її дуже високо цінили, тому що народне мистецтво дає Господь Бог, і Він хоче, щоб ми зберігали як найбільшу святиню у своєму житті, то народне, що нам передали наші предки. Чи зможете дітям своїм передати таку струнку нашу русинську, щоб діти порозуміли, а може надіємося і внуки? Я би дуже хотіла передати своєму поколінню, своєму синові і дітям взагалі нашим усім русинським, нашу мудрость русинську. І хочу вам заспівати один куплет дуже стародавньої співанки, котра про все говорить. Обисник да не забував, де тися народив. Обисник да не забував, де тися народив. Я давно ще мечтала, ще в юному віці, бо зараз я вже не зовсім юна, хоча в душі я завжди юна. Я мечтала поєднати стародавні співанки, автентичні, із молодіжним стилем. І так мені Бог дав, що у 13-му році зустріла Олександра Соліча по інтернету. Він зробив сучасні обробітки наших русинських співанок, бо він теж русин, родом з Виноградова, але тепер грає в гурті «Моральний кодекс». І він зробив 14 обробок русинських старих співанок. Але я далі не зупинятися рішила, а далі розвиватися в цьому напрямку. От є такий популярний гурт «Казка», який зайняв першочергові чатри у топ-10 світової музики. Вони заспівали дуже красиву пісню «Плакала». То я зробила з своїм одним знайомим, лікаром із Сваляви, переклад на русинську бесіду. Я заспівала то чисто по-русински, і вийшло досить файно, що молодь то підхопила, і тепер вже собі на рінгтони ставлять у телефон, і тому радуються. Слідуючи, я зробила пісню про матір, це Ніна Матвієнко, дуже відомий хіт. І ми теж переклали на русинську бесіду, і я заспівала так: «Мамко, вечір і краса, чекать вже на тя роса, ай бо тигів та звізда, далі-далі в небеса, ти все дали, як за кліпками сльоза». Я стараюся наші використовувати дуже стародавні слова, щоб ми не забували такі слова, як «наухтема», наприклад, що означає «назавжди, навіки» на українській мові, а це старе русинське слово. І молодь то все підхватує і з задоволенням співають. Я рада, що і мій син тим захоплюється, і в школі діти томуся радують. Я хочу, щоб наші слова пам'яталися, і щоб ми розуміли їхнє значення, бо там дуже глибоке значення. А що бисте так пожелали нашим молодим артистам на слідуючих фестивалях? Та й що нам, русинам,
Обись мене забули співати, бо у народі кажуть, якщо народ перестав співати, народ практично завмирає. Це правда. Через пісню, я так думав, що через пісню відкривається душа людини. Бог так задумав, що у людини починає вібрувати, ну хтось називає то чакрою сердечною, хтось називає то душою. Я би сказав, що то душа. Вона відкривається, коли людина співає. Бо музика і слово має велику силу, коли поєднується між собою. І то є в наших співанках. Я би хотіла пожелати не лише молодим, а й старшим. Бути завжди молодими своїми душами і стремитися до того, щоб радуватися, прославляти Господа словами і в музиці. Тому що музика – то є дійсно Божий великий подарунок, таїнство велике. Це я з радістю би пішла вчити діток, але у мене є одно велике але. Я хочу вчити діток по-русинськи. Не так, як уже перероблено, перекривлено, перебачте за слово, не люблю, коли ото все, як казати, модифікують до такої степені, що воно вже не узнаваємо становиться. Я би хотіла вчити тим істокам, які вчили наші предки. Тобто настояща, натуральна русинська співанка. Я з удовольствием би, з задоволенням вчила би діток тому. Інститут русинської співанки – то є повністю достижима ціль, і то обов'язково треба зробити, тому що русинська співанка є дуже і дуже багата. Ні в одній області України і ні в одній другій країні я не виділа такого багатства, того народного мудрості і такої красоти мелодій. Я вважав своєю місією воскрешати старое забутое. Це мені це дуже любить робити і дуже хочеться робити. Зато я з радістю би могла, і не лише я би бажала, щоб більше людей підключалося, молодих, сильних, котрі мають на то здоров'я і радість, і вчити тому і таланти, і вчити маленьких підростаючих діток. Чистовані наші русини, чистоване радіо ЛЕМ-ФМ. Із великою радістю усім гратулюю, усіх вітаю, передаю всім великої вітання від русину Закарпаття. Ми вас дуже любимо, ми вважаємо, що ми одно цілоє з вами. І найдалі будемо в тій любові, яку Бог подарив, і далі будемо прославляти і триматися лише доєдно на Охтема в Рокаши.